Прості інгредієнти, але справжній рецепт відомий не всім. Панучі – це солодощі родом з Америки. Коричневі цукерки нагадують знайому нам риску чи ногу. Для приготування панучі знадобляться продукти, які є майже в кожному холодильнику. Я раніше навіть не готувала, навіть не знала, що це таке. А моя думка – панучі. Що це таке? З чого воно складається? Три продукти – цукор, масло вершкове, молоко. Кондитерка Мирослава створює цукерки та тортики вже з півтора року, однак про такий десерт, як панучі, не чула. Приблизний спосіб приготування цього смаколика кухарка знайшла тільки на англомовних сайтах, тому наш рецепт можна вважати авторським. Три продукти. Можна зробити суку карамель, додати молоко і додати масло. Ну ні, результат буде не такий. Тростяний цукор, масло та молоко. Всі три інгредієнти висипаємо, об'єднуємо в єдину суміш і ставимо ємність на невеличкий вогонь. Вона повинна бути більш карамельного кольору, виходить, цукор повністю розтопиться. І воно повинно бути такою консистенцією, щоб потім воно не розпливлося, а просто трималося в формі і було схоже на... Ірейську. Перша моя була спроба, я точно не пам'ятаю, їх було близько 15-20, якщо так сказати. Так, перша була спроба, я все змішала, окей. Ну я його зварила на великій температурі, масло розслоїлося, я його ще рішила збити міксером, воно карамелізувалося, цукор, просто взялося кумочку і все. Таке несмачне. Смітник пішло. До речі, якщо ви вперше робите панучі, поспішати з цим не треба. Краще варити довше, ніж зіпсувати продукти. Ну, таке, як зараз, як розслоїлося, прям кусочками виглядає не дуже. Через декілька хвилинок буде все ідеально. Звісно, аромат через камеру ви не відчуєте, але повірте, запах неймовірно карамельний. Ми вирішили поекспериментувати і додали сіль, аби вийшла наша солодко-солена карамель. Так, смачніше буде. Цікаво потім спробувати результат. Ні, сіль не дуже буде відчуватися, я додавала зовсім трішечки. Температуру суміші, до речі, можна перевіряти не тільки харчовим термометром, а й вручну. Ось таким чином. Це ознака того, що ми досягли потрібної температури, а саме 113 градусів, тягучість та карамелізація. Як тільки ви побачили, що в карамелі з'явилася текстурність, можете виливати у формочки. Так, одну годину суміш повинна постояти при кімнатній температурі, а далі залишаємо на 3 години в холодильнику. І я їх хочу розрізати. Після холодильника консистенція їх не дуже така тягнуча, але якщо вони постоять при кімнатній температурі, вони зразу ж відійдуть. Смачного, друзі! Наталія Чинталян, Кирил Шапарь. Правда тут лайв.